П'яту школу відкрили у 1987 році. Кожен п'ятий вчитель працює у ній із першого дня, а 60% усіх працівників мають єдиний запис у трудовій книжці. Більше третини педагогів школи брали участь у міжнародних педагогічних семінарах та конференціях у США, Данії, Німеччині, Австрії, Норвегії, Польщі, Румунії, Швеції та Росії. Досягнення деяких вчителів помітні навіть на міжнародному рівні. У 2005 році вчителька нашої школи, тепер ветеран школи, Ткаченко Тетяна Олександрівна, була однією із тисячу жінок світу, номінованих на Нобелівську премію миру. Олег Ярославович Синишин із тих, хто у школі викладає усі 25 років. Пригадує, що за стільки часу досягнень у школи чимало. Участь школярів у республіканських та всеукраїнських олімпіадах, міжнародна співпраця, а попри те і відпочинок. Взагалі учні досить активні, досить цікаві. Зокрема, я класний керівник 11 класу, клас 11 клас, там, а завжди їздить кудись, мандрує. Зокрема, в 9 класі ми вручали разом з ним, я вручав, вони були присутні на говерлі свідоцтва про 9-річну освіту. Своїми випускниками у школі пишаються, а ті натомість після її закінчення повертаються сюди вже у ролі вчителів. Я тепер працюю зі своїми улюбленими вчителями. Ось і завжди часом, навіть коли приходжу там в кабінет, в якому вчилася, або в інший кабінет, так часом згадую собі. Ось там сиділа, пам'ятала, як мої вчителі викладали, і тепер згадую, як учні мене щось запитують, як ми колись вчителів мордували. Самі учні про п'яту школу говорять тільки найкраще. Вона дала мені настільки багато знань, особливо з англійської мови, що я вважаю, зараз є дуже потрібним в житті. Завдяки школі я мала можливість поїхати в Америку на навчання на рік.